і сонце день чудовий, але таку пушкінську зиму наприкінці березня вінничани бачити не хочуть. Замість перших квітів – метрові кучугури. Тільки за вихідні у місті випала місячна норма снігу. Розбиратись з черговою примхою природи на Вінниччині почали одразу. Рятувальні служби працювали безперервно. Зі стихією боролась майже сотня їхніх спецмашин. А ще 700 надзвичайників і курсанти розчищали головні автомагістралі області та під'їзди до населених пунктів. За суботу-неділю звільнили від кучугур півтисячі кілометрів. Першочергово було надано допомогу водіям автотранспортних засобів по витягуванню із снігових заметів автомобілів. Це як вантажні, багатотонні автомобілі, легковики, так і спеціальні автомобілі швидкої допомоги, ремонтних бригад та інші. Так тільки автомобілів швидкої допомоги було витягнуто 11 штук із снігових заметів. А от у Вінниці протиснігова оборона лягла на плечі комунальників. Вони не дозволили стихії паралізувати рух громадського транспорту, як у столиці. Дві доби без перепочину техніка і люди прогортали дороги, тротуари та двори. Тому на ранок понеділка більшість з них були прохідними. Наразі сили служб перекинули на другорядні вулиці – частину Замостя, Старого міста, села Пирогово. Основні проїзди по прибудинковим територіям розгорнуто, по них забезпечено рух автомобілів, тобто безперешкодний. Є проблеми по тупиковим дворам, тобто де були залишені в хаотичному режимі мешканцями автотранспорт п'ятницю вечором, і це нам не дало можливості на протязі вихідних, де заїхати, механізовано прибрати. Надіємося, що сьогодні той транспорт вийде і ми зможемо забезпечити по цим дворам повну розчистку. Після того, як основні магістралі міста вже в нормальному такому стані, але роботи ще продовжуються, ми десь біля 4 одиниці техніки зараз направили на приватний сектор, який плануємо на протязі сьогоднішнього і завтрашнього дня всі вулиці міста розчистити. Крім того, посипаються спуски і підйоми і протилежними матеріалами. Доброго дня, цілодобова варта, оператор Ольга, слухаю вас. У вихідні телефони цілодобової варти червоніли від дзвінків. Замість двох диспетчерів на роботу вийшло п'ятеро. Кожен прийняв на тисячу звернень більше, як зазвичай. Оператори кажуть, часто-густо це були не скарги, а пропозиції допомогти тим, кого снігове лихо заскочило зненацька. До нас зверталися люди, які мали власний автомобіль, мали трос, пропонували свою допомогу, залишали мобільний номер телефону і пропонували свою допомогу. До речі, сьогодні також, буквально 5 хвилин назад, до нас звернувся активний вінничанин, він запропонував свою допомогу. Автомобіля власного в нього немає, але є руки, каже, я завжди готовий організувати таких же активістів, як я, і допомагати в даному випадку комунальним службам. Саме на таке ставлення і розраховують комунальники. Адже прорватися крізь сніговий полон техніка може не скрізь. Розчистити місто повністю служби обіцяють за кілька днів і вже готуються до чергового катаклізму – різкого потепління. За прогнозами синоптиків, його слід очікувати з четверга.